Вітаю вас в ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Світлана Русіна та перекладач жестової мови Оксана Фіновська. І зараз коротко про основні події нашого випуску. Розгляд апеляційної скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака перенесли втретє. У селі Давидківці з'явилася нова локація для дитячих ігор. Мультифункціональний спортивний майданчик облаштували на вулиці Трудовій у Хмельницькому. 7 осіб за підозру у вимаганні грошей з перевізників сьогодні затримали працівники обласної поліції. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, серед затриманих двоє організаторів та 5 членів угрупування. Поліція встановила, за півроку діяльності ці особи заволоділи коштами перевізників на суму близько мільйона гривень. Гроші вони вимагали у водіїв маршрутних автобусів, що працюють в області. За даними поліції, кермувальник які щоразу, заїжджаючи на територію автовокзалів, сплачували 25 гривень за зупинку, посадку та висадку пасажирів. За словами Інни Глеги, затримані діяли під прикриттям громадської організації. Відповідно, початку і посвідчення цієї організації, а також гроші, блокноти з обліковими записами, пневматичну та холодну зброю, бити, каскети, бойові набої під час обшуків вилучили працівники поліції. Завтра затриманих мають обрати запобіжний захід, розповіла Інна Глега. І втретє перенесли розгляд апеляційної скарги секретаря Хмельницької міської ради Михайла Кривака. Сьогодні він сам звернувся до суду з відповідним проханням. У ньому йдеться, що адвокат заявника, а це Михайло Осташ, не зміг бути присутнім на засіданні. У зв'язку з тим, що неможливістю прибути на це судове засідання мого захисника, адвоката, а також з тим, що я потребую правової допомоги, прошу перенести дане судове засідання. Суддя апеляційного суду Хмельницької області Інна Вітюк повідомила, що Михайло Осташ не може представляти інтереси секретаря Хмельницької міської ради, бо не має відповідної кваліфікації. Санкція даного правопорушення є більш тяжкою за деякі санкції, які передбачені Кримінальним кодексом України. В зв'язку з цим, в справах такої категорії про адмінправопорушення захищати правопорушників має тільки професійний захисник. Осташ такою особою не є. Суд вам пропонує і надає вам термін в наступне судове засідання укласти угоду з професійним захисником, який має право, буде мати право захищати ваші інтереси в суді апеляційної інстанції, який є адвокатом в розумінні положень і норм Кримінального процесуального кодексу. Розгляд справи перенесли на 25 червня. До цього часу Михайло Кривак має знайти собі іншого адвоката. Посадовець, нагадую, оскаржує рішення суду першої інстанції. 19 березня Хмельницький міськрайонний суд визнав його винним у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Михайла Кривака оштрафували на 10 200 гривень і на рік позбавили права керувати транспортними засобами. Працівники патрульної поліції області затримали секретаря Хмельницької міської ради в ніч проти 16 січня. Чиновник на службовому авто повертався із сімейного святкування. Експертиза показала 0,58 проміле алкоголю у крові Михайла Кривака при нормі в 0,2. І прокурору Старокостянтинівської місцевої прокуратури повідомили про підозру в одержанні хабара. Про це йдеться на сайті Генеральної прокуратури України. Слідство встановило, що підозрюваний вимагав від обвинуваченого у кримінальному провадженні $300. За ці гроші обіцяв посприяти, аби обвинуваченого не ув'язнювали, а призначили інший вид покарання. Досудове розслідування здійснює Головне слідче управління Нацполіції, а оперативний супровід – Управління Служби безпеки України та Управління захисту економіки у Хмельницькій області. Йдеться на сайті Генпрокуратури. І на зовнішнє незалежне оцінювання з історії України сьогодні не з'явився 201 абітурієнт з Хмельниччини, повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Сьогодні на Хмельниччині діяли 23 пункти тестування, із них в обласному центрі 11. На тести з історії України зареєструвалися 5970 абітурієнтів з Хмельниччини. Наступний іспит буде з географії 8 червня, 11-го відбудеться ЗНО з фізики, 13-го з хімії.
Ігровий майданчик для дітей облаштували жителі Давидковець Хмельницького району. Старі гойдалки оновили, власноруч зробили спортивні знаряддя і пісочницю. У селі цей дитячий майданчик єдиний. Хто був ініціатором його облаштування і чи сподобався майданчик дітям, знає Дарина Денисенко. Це новостворений дитячий майданчик у селі Давидківці Хмельницького району. Вероніка щодня приходить сюди зі своїм сином. Нам дуже тут подобається. Ми тут працювали. Діти бавляться, спілкуються тут між собою. Все ми тут робили. Ми красили, качельки ставили, придумували, ідеї подавали нові. Цей дитячий майданчик створювали самі жителі села, ті, у кого є діти. Оновили старі гойдалки, власноруч зробили спортивні знаряддя. Качельки у нас стояли біля медпункту, але там вони не дуже потрібні, то ми перенесли все на дитячий майданчик. Горку, всі лесенки нам віддав лагер, пісок теж лагер дав. А це все батьки от своїми руками варили, все ми красили, копали. Земельну ділянку під дитячий майданчик виділила громаді сільська рада у тимчасове користування. На протязі декількох днів прийняли рішення на засіданні виконкому про те, що про надання землі під іменно будівництво дитячого майданчика. У нас село велике, більше 25 кілометрів доріг, більше 2000 населення, тому в нас ще є необхідність по інших вулицях поставити дані майданчики. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Залишайтеся з нами. Зараз коротко про другу частину нашого інформаційного випуску. Гроші на утримання безпритульних тварин збирали хмельницькі школярі та волонтери громадської організації «Врятуй життя». 20-й фестиваль моновистав «Відлуння» відкрився у Хмельницькому. Мультифункціональний спортивний майданчик з'явився на вулиці Трудовій у Хмельницькому. Гроші на утримання безпритульних собак збирали сьогодні хмельницькі школярі та волонтери міської громадської організації «Врятуй життя». Акцію влаштували в обласному центрі на вулиці Проскурівській. Розповідали перехожим про потреби тварин і роздавали листівки. За словами представниці громадської організації Ольги Василевської, зібрані під час акції гроші витратять на корм і ліки для собак. Більше про це розповість моя колега Ірина Хижа у випуску новин о 20:40. І сьогодні у Хмельницькому монотеатрі «Кут» відкрився міжнародний театральний фестиваль моновистав «Відлуння». За 5 днів актори з 8 країн представлять глядачам 9 моновистав. Відкрив фестиваль трагіфарс французького драматурга Марселя Мітуа, акомпаніатор у виконанні хмельницького актора Володимира Смотрителя. На відкритті була моя колега Ольга Несміянова. Цьогорічний фестиваль «Відлуння» ювілейний. 20 років тому він стартував у Києві на базі театру «Колесо». З 2008-го новим місцем проведення фестивалю став Хмельницький монотеатр «Кут». За 10 років на його сцені актори з 27 країн світу показали глядачам понад 70 вистав. Це дійсно унікальний фестиваль, що поряд з такими мега-фестивалями, які відбуваються в нашому місті, такі, знаєте, стадіонна форма, вулична форма. Ще існує мистецтво, де можна подивитися, як там блоху підкували. Розумієте, коли людина може витвір мистецтва дивитися ось так от, очі в очі. Набагато складніше існувати і проживати у моноспектаклі, коли ти сам на сам з глядачем. Коли є партнери, це просто, а тут ти один і все, на тобі все тримається. І ти в жодному разі не маєш права на помилку. Більше про відкриття фестивалю моновистав «Відлуння» ми розкажемо у нашому випуску у 20:40. Схожі за обличчям і різні за характером. Таку назву має фотовиставка, яку презентували у Хмельницькій художній школі. В експозиції 30 фотопортретів близнюків та двійнят. Автор робіт – хмельничанин Сергій Аніськов. Світлин він зробив у рамках 7-го параду близнят, що відбувся у Хмельницькому 31 травня. Детальніше про відкриття у сюжеті Ірини Хижої. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов представив новий проект «Схожі за обличчям і різні за характером». Управління молоді та спорту, яке вже 7 років проводить фестиваль «Близнят-близнюки», мене попросили вести інтернет-проект. Я побачив, що це цікава
картинка, і такого в Хмельницькому точно не було. Вирішив спробував деякі пари фотографувати і побачив той момент, що вони схожі, але характери зовсім різні. І хотів показати, розкрити цю ідею якраз психологічно про різність характерів. У виставковій залі Хмельницької художньої школи представлено близько 30 фотознімків близнят, які проживають у місті. На відкриття заходу прийшли учасники параду близнят. Серед представлених робіт є їхні фотопортрети. Сергій взагалі такий, я не знаю, майстер своєї справи. Іноді такий кадр бачить і так стоїть, не рухайся, не шевелись, зараз, не шевелись. Підійшов так, ти стань тут, все. І такий кадр чудовий іноді в нього виходить, що навіть сама не думаєш. Ну, просто завжди приємно працювати з професійними людьми. То якби, якщо професіонал, він відчуває все це, як воно має бути, і він якби свої роботи, якби, ну, тому вони такі гарні виходять, тому що якби людина майстер своєї справи. Виставка дуже сподобалась, адже ми побачили, що не ми одні такі однакові, і власне зараз на фотосвітлинах легше побачити спільні відмінні риси. Там обличчя трошки видужене, трошки кругліше. Але ну, власне, я позитивно вражена. Адже я іноді бачила близнят, але тут їх набагато більше, ніж я їх собі бачу. І це дуже круто. Коли ранні ще дні, ми сиділи на дно, Бог сам помогти, найвим нас. Підтримуючи цікавий проєкт нашого знаменитого фотохудожника, ми з братом вирішили безперечно взяти участь у відкритті виставки. Сьогоднішня виставка, ну, для нас це дуже приємно, тому що в нашій сім'ї, в нашій родині, верніше, в нас 5 пар близнюків і двойнят. Так що тут ми бачимо це все на фотографіях, це дуже приємно. Фотовиставку «Схожі за обличчям і різні за характером» можна переглянути у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва до 19 червня. Ірина Хижа, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Мультифункціональний спортивний майданчик відкрили сьогодні на вулиці Трудовій, 40 у Хмельницькому. Там гратимуть у футбол, баскетбол, теніс, волейбол та гандбол. Майданчик облаштували на місці старого, занедбаного. На його оновлення з міського бюджету виділили 826 тисяч гривень. Детальніше у сюжеті Наталі Сідової. Це оновлений спортивний майданчик на Трудовій 40 у Хмельницькому. Його облаштували на місці старого занедбаного. На сьогоднішній день йому виповнюється вже 30 років, як і цьому будинку. Вони будувались разом. Я ще пам'ятаю, як ми грали тут на старому майданчику, коли ще він був тільки побудований. Ми грали тут з дітьми в квадрати, ну, коли свою молодість. Але 20 років, майже 20 років цей майданчик попросту він пустує. На облаштування спортивного майданчика на вулиці Трудовій 40 у Хмельницькому з міського бюджету виділили 826 тисяч гривень. Це мультифункціональний майданчик. Тут можна займатися футболом, волейболом, баскетболом, гандболом, тенісом. Тут сподобалось, що тут ворота хороші, бо в нас в спортивному залі маленькі вони, то тут великі. Тут не больно падати. Тут, коли впадеш, ну не така буде рана, як на асфальті. Таких мультифункціональних майданчиків у Хмельницькому наразі є 3. Мешканці ближніх будинків спортивної школи номер 1 будуть мати можливість займатися на сучасному спортивному майданчику. Буде можливість проводити загальноміські змагання. Майданчик обладнаний нормальними, сучасними баскетбольними конструкціями, футбольними воротами, зйомні стійки, які знімаються, да, для того, щоб проводити стійки волейбольні, да, для того, щоб проводити тренування і змагання з баскетболу і міні-футболу. У 2017 році на початку року виділили 150 тисяч гривень на капремонт. Прийняли рішення дофінансувати майданчик. Дофінансування було досить таки велике, то разом майданчик обійшовся 826 тисяч гривень. Вийшов дешевий, тому що ми використали дуже багато конструктивних елементів, які вже були тут. Але можемо говорити, що будувати його з нуля то буде більше мільйона гривень. Грати на майданчику можна у взуті без шипів. На ніч він замикатиметься. До кінця року у Хмельницькому планують обладнати ще 5 спортивних.
спортивних майданчиків. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. І це була остання новина нашого підсумкового випуску. У студії для вас працювала ведуча Світлана Русіна та перекладач жестової мови Оксана Фіновська. На все добре!